Перше питання: страх, ужас, паніка, бомби падають. Друге питання найгірше. Третє питання. Прильоти по нашим жилим домам. Четверте питання. Я строитель. П'яте питання. Я не живу в окупованій території. Шосте питання. Постійно прокидалися від вибухів. Сьоме питання: Один рік Владислав. Восьме питання ні. Дев'яте питання. Ні. Не надходило, Але ми ходили до Червоного Христа у нашому місті та отримали гуманітарку. Десяте питання. Живемо в своєму місті, у своїй квартирі. Одинадцяте питання. З їжею, одягом, коляскою та оплатити комунальні послуги, бо дуже великі накопилися накопичення. Бурги. 12 питання. Процвітаюча страна до доброжелательних людей. 13 питання про країну, яку не зламати. Чотирнадцяте питання. Що захворіє дитина, а грошей на ліки немає. Дякую. На все добре. Дуже було приємно.